Ради. Шановні виборці, тільки що відбулося засідання нашої комісії, яка розглянула питання поточні, які повинні вирішувати органи влади, органи поліції, військових частин, центру комплектації. Ну, перш за все, Росія розпочала війну з Україною. В цьому ми повинні дати відсіч, і відсіч цю ми вже даємо, і перемога буде за нами, як би хто не хотів, які б виклики перед нами не стояли. Ми повинні бути єдині – влада, народ, армія. Сьогодні ми починаємо необхідну роботу по евакуації. До нас вже звертаються із інших регіонів, і три гуртожитки ми звільняємо по місту Лубни для того, щоб прийняти населення, яке зараз найбільше страждає. По місту організовані патрулі і охорона об'єктів критичної інфраструктури, тобто водоканали, обленерго і інші об'єкти. Ми будемо інформувати вас щоденно про ту інформацію, яка буде до нас надходити, і те, що в місті буде робити міська влада разом із тими підрозділами, які забезпечують порядок в місті. Ми формуємо добровольче формування. Воно вже в нас є. Ми записуємо туди громадян, вони підходять. Вже вранці в нас біля міської ради були учасники АТО, вже були афганці, які погодилися, записалися в добровольче формування.